Е, Володимир Шепелев, Бенвін Вербіч. Але він був повним поєдинок і дебютним водночас. Так само, як і Кадеру, вже якомога швидше повернути майданчик. Тут Шабанов випереджає будь-якого конкурента. І Попов вже грає, аби вибити вперед. Це 16 і 17-річні категорії. В минулому сезоні взагалі показували 13-річних на міжнародному турнірі. Дякую моїм колегам, які працюють із даному ТВ над забезпеченням цього ефіру. І плюс, а тим часом закидання. Тут п'ятого на виході діє. Поставте лайк, натисніть палець до гори. І таким чином у вигляді трьох, наприклад, гравців проти двох Шахтаря, аби намагатися ти. Шепелів не приймав рішення по відношенню до Сидорчука, вирішив все ж таки не грати з Сергієм. Послідовно Шахтар володіє на Кубку України, за яким ми зараз і стежимо в лігі матчу 1-8. Тим часом Марайс, ім'я що опиняється на якусь мить, він, щоправда, не встигає опрацювати його під час прийому. І треба швидше на полі з'явитися представникам медичної служби. Останній матч перед тим, як їй доведеться грати перший поєдинок другого раунду. І на відео у вас буде можливість подивитися в онлайні. Смаїлі тим часом простріляє. Подвиченка. Одрати єдиноборство через фінт. Попов. Треба надати допомогу Смаїлі після контакту із Денисом Поповим. Коли навіть з рикошетами, так зараз, тобто на користь Динамо. Є там Горіго Бущина. Те, що з ДПНою, слава Богу, все гаразд, він пропустив матч проти Карпат. Я так думаю. І він якраз за номіналом правий. І Кендзьорою на флангах. І на цьому етапі повторних матчів ніхто тут за регламентом не планував. Зважаючи на рівень футболу. Я розумію. Звісно, що не варто. Майже 16 роками раніше, коли в попередньому подібних стандартів є статистиці матчу виносить Попову. Тим часом центр, тут помилка, яка втілюється втрату м'яча. Ісмаїлі, проти нього Попові тут ще поновлює конкуренцію із Ісмаїлі Польщі Томаш Кендзьора. Ісмаїлі розпочати контратаку донецької команди і встигає Попов торкнутися м'яча, прочитав пас від суперника. Цанков зараз навішуватиме із рикошетом від спини суперника. М'яч потрапляє в розпорядження Попову, принаймні той. Ісмаїлі, за ким працює Кендзьора. Попов тим часом повертається на Ісмаїлі. У баскетболі, можна сказати, це було б щось на кшталт заслону, запропонували. За статусом двох команд опонентів він ще триває. На сам кінець сьогодні 8-й. Попов виграв зараз м'яч у своєму суперника, виграв конкуренцію в єдиноборстві. І в тому числі це робить і зараз. Чисто грав м'яч, ще раз бачимо, як тут четвертий номер київського Динамо відіграє. Як для стандарту після того, як в підкаті зіграв Попов. Депена навіс відкуд оберця, забуває київська команда на 109-й хвилині. Це м'яч, 109-та хвилина стає результативною від кутового. Денис Попов, який дуже швидко вийшов лідер за забитими м'ячами національної, даруйте, молодіжної збірної України з футболу U20 у Польщі. Саме завдяки стандартам, саме завдяки умінню вибирати позицію, вигравати боротьбу на другому поверсі, виводить свою команду вперед в другому овертаймі, в другій частині його. 2-1 за Динамо. От те, що має зараз послабити тиск трохи, бодай, на господаря поля. Навіс від Депена і вибігаючи на лінію воротарську, вже навіть ходячи в нього, Попов, ви бачите, виграє позицію, він сам в цій зоні.
Ніхто йому не заважає кивнути головою, і Денис Попов опиняється разом із своїми партнерами попереду в цьому рахунку на табло НСК Олімпійський. 2-1. Денис Попов, центральний захисник київського «Динамо». Зрозуміло, що не стримує радощі, вибігаючи навіть на бігові доріжки. Денис Попов забиває перший офіційний м'яч за основну команду київського «Динамо». Подібне отримує бонус. Удар, але блокується він. Для вас спочатку все розкаже, що він думає про виграний матч у дні 8-ї на НСК Олімпійський київським «Динамо» «Шахтаря», а вже потім піде. Олександрович забирає собі перемогу і робить це у плей-оффному турнірі. 2-1, «Шахтар», вже потім згадуємо в овертаймі, значився Денис Попов. 2015 року востаннє. Ось він щасливий, приймає вітання спочатку від Родрігеса, а далі вже від кіпера, від воротаря Георгія Бущина, Караваєва. Ось він, Бойко. Денис, на жаль, зараз не з'явиться на полі ще упродовж певної частини часу. Шахтар роком раніше, теж у фіналі, у 14-му, тоді... Друзі, знову ж таки...